Чому важлива ця конференція, чому важлива ця дискусія? Насправді вона надзвичайно актуальна, тому що в першу чергу світ міняється і міняється дуже швидко. І умови, які були рік тому назад, вже не відповідають тим умовам, які є сьогодні. Ціни на нафту, на газ впали в декілька разів, і сьогодні ми стикаємося з тим, що конкурують між собою не окремі компанії, а конкурують між собою держави. Конкурують за залучення інвестицій, і от також ми з колегами декілька тижнів тому назад брали участь у CERAWeek, це є міжнародна енергетична конференція, одна з найбільших в світі, де, власне, голови держав, президенти презентують інвесторам зі всього світу, які у них умови, дають особисті гарантії і показують, чому саме їхня країна є найбільш сприятливою для інвестицій. Тому що це є боротьба за ресурси, це є боротьба за фінансування, якого зараз не так вже багато, як було раніше, і це є, власне, боротьба за успіх тієї чи іншої держави. Україна фактично зараз в досить критичному з однієї сторони положенні, оскільки ми стикнулися не лише там з викликами браку фінансування, падіння цін, але з іншого боку з викликами енергетичної безпеки, необхідності диверсифікації енергетичних ресурсів, в тому числі і газу. Тому залучення інвестицій для нас є критичним і фактично Верховна Рада, уряд повинні робити все залежне для того, щоб у нас були конкурентні, сприятливі умови для залучення інвестицій. Так як, власне, в мене тема є перешкоди, які перешкоди, власне, фінансування, тут вже багато питань піднімалось, і в першу чергу інвестори дивляться на стабільність законодавства. Тобто ми повинні бути послідовними своєї політики і, власне, крок до того, щоб були знижені рентні ставки для газовидобувних галузей, є кроком вперед, але тим не менше повинна бути забезпечена подальша зміна цих умов, оскільки ті рентні ставки, які ми зараз на даний момент вже маємо, вони вже не відповідають тим реаліям, які є на світових енергетичних ринках. І Україна, знову ж таки, є не досить конкурентно спроможна по відношенню до фіскальних умов і, власне, про що згадував мій колега з міністерства, зараз працює робоча група Міністерства енергетики і Міністерства фінансів, також за залученням народних депутатів, яка має на меті розробити нові фіскальні умови з метою не лише зниження рентних ставок, але також з метою розробки механізму стимулювання інвестицій і гарантування цих інвестицій. І я думаю, що ця робота повинна бути успішною і дасть поштовх для розвитку видобувних галузей. І знову ж таки повинна бути забезпечена стабільність і незмінність цього законодавства, оскільки, на жаль, наш ринок знає приклади, коли фіскальні умови змінювалися в один момент, і це великий стрес і недовіра інвесторів до української політики.